Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Генерал США назвав подію, яка змінить хід війни в Україні. Також хожа здорікнув Сполученим Штатам і наголосив, що зараз не вистачає твердої заяви президента США про те, що він хоче перемоги України у війні. Вирішальним етапом війни Росії проти України стане звільнення українськими військовими Криму. Успіхи захисників України на сході держави не матимуть такого стратегічного ефекту, як визволить. Аня від російської окупації кримського півострова про це заявив генерал лейтенант США у відставці Бен Ходжес в інтерв'ю Newsbreak. Ви можете убити кожного окупанта в радіусі 200 кілометрів від Бахмута. і Це не змінить стратегічний результат, але ви звільните Крим. І тоді я думаю, ви повністю зміните весь стратегічний контекст. Сказав Ходжес. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там. А ми продовжуємо у той же час. Він наголошує, що зараз не вистачає виголошення партнерами України, зокрема США твердої позиції щодо того, що вони хочуть перемоги України у цій війні. Він сказав, що Сполучені Штати зробили дуже багато для української армії у плані надання військової допомоги. Проте зараз потрібна чітка заява президента США Джо Байдена про те, що Сполучені Штати хочуть перемоги України, але чого не вистачає, так це того, щоб президент адміністрація сказали публічно, ми хочемо, щоб Україна перемогла, заявив Ходжес. На його думку, причина невиголошення поки що цієї твердої позиції полягає в тому, що США ще не зовсім впевнені у результаті війни або бояться, що російський диктатор Путін може застосувати ядер. Ню зброю на цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.